Я хочу привести приклад такої нації, як Ірландія. Вони межують з Британією, і насправді в процесі їхнього співіснування зараз Ірландія користується рідною ірландською мовою менше ніж 1% населення. Це якраз процес втрати цілою нацією своєї ідентичності через вживання, щоденного вживання ірландської мови. Ми маємо розуміти ті виклики, які зараз існують в усьому світі. І на фракції Народного фронту ми обговорювали те, наскільки важливим для нас буде прийняття законопроекту про державну українську мову, тому що ми зараз маємо заповнити правовий вакуум, який існує після скасування законопроекту Кремля, Ківалова і Колесніченка. Ми не можемо існувати без закону, який визначає статус української мови. Тому ми будемо, звісно ж, робити все від нас можливе, розуміючи перспективні, позитивні моменти щодо прийняття цього законопроекту. Дійсно, зараз ведуться дискусії щодо тих депутатів, які вважають, що вчергове мовне питання буде використано як п'ятою колоною, так і силами Кремля задля збурення населення, щодо розділення населення на російськомовних, україномовних або тих, хто вживає мови національних меншин. Це докорінно неправильна позиція, яка є не державною по своїй суті. Ми не створюємо або не зменшуємо можливості для розвитку інших мов. Але насамперед, як українська нація, яка виборює свою територіальну цілісність, своє майбутнє в протистоянні, ми маємо не забувати про і такі важливі чинники розвитку нації, як рідна мова. І захистити рідну мову якраз і є метою прийняття законопроекту про українську мову як державну. Тому я особисто і ми, як народні депутати, будемо агітувати за всіх тих, хто ще вагається або не розуміє важливості цього питання. Я сподіваюся, що завтра ми увійдемо в цей процес розгляду і вийдемо переможцями, набравши щонайменше 226 голосів.